Прийшов відпочити на природу, не забудь за собою прибрати. В один голос закликають лісівники та мисливці. Навіть викинута жуйка, обгортка від цукерки, недопалок або ж целофановий пакет – це така собі бомба сповільненої дії, негативні наслідки якої ми побачимо лише через багато років. Цей стенд, який ми бачимо, він якраз зроблений для того, щоб наочно показати людям, за скільки років розкладається сміття. Ну, ми бачимо, є такі види відходів, які розкладаються декілька років, але переважна більшість сміття, яке є в лісі, це целофанові пакети, це пластикові пляшки, це скляні пляшки, це залізні банки. Вони розкладаються десятки, а то і сотні років. Найшвидше розкладається звичайна ганчірка близько року, пластик та памперси – 100 та 250 відповідно. А от скляні пляшки в лісі залишаться понад тисячоліття. Мало того, що вони розкладаються так довго, вони ще виділяють токсини. Вони є дуже шкідливими для навколишнього середовища. Більш дрібніші відходи лісові жителі сприймають як за їжу, може бути отруєння. Ну і на місці скупчення сміття у лісі, потім росте трава, потім молоді дерева не ростуть. Ну і само собою це жахливий вид антисанітарії в лісі. Варто відпочивальникам розуміти і те, що скло в сонячну погоду може спрацювати як лінза та спричинити пожежу, або ж стати причиною порізів для інших туристів та лісових тварин. Вони ж не розуміють, що це завдає великої шкоди тваринам. Тварини можуть поранитися в дальнішому, загинути від тих же порізів скляних пляшок. Про шкоду, яку залишене просто небо сміття може завдати, лісівники не припиняють нагадувати відпочивальникам. Ми постійно у процесі нашої роботи ходимо, проводимо рейди, як на порушення протипожежних правил, так і на порушення санітарних правил в лісах. Наші працівники навіть виходять і у вихідні, субота, неділя, зараз були травневі свята, виходять, ходять по лісу, знають, де будуть люди відпочивати, підходять до людей, представляються працівникам лісової охорони і просто проводять таку, знаєте, співбесіду з проханням не залишати вогонь у лісі, прибрати сміття за собою і разом із цим пояснюють, чому це шкідливо. Утім, нерідко прибирати лісівникам та мисливцям доводиться власними силами. Якщо ми бачимо, що такі люди до нас приходять і віддихають там сім'ями і після себе залишають багато сміття, то ми їх попереджуємо, що це не можна так робити. Можна сказати, ми їм навіть можемо відмовити у використанні тієї чи іншої зони відпочинку. Варто нагадати, за забруднення лісів не так давно сума штрафу зросла з 50 до 25-50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.